Участь у конкурсі «Світанкові роси» Діана Брич бере вже не вперше. Дівчина каже, такий досвід дав натхнення творити далі. Тішиться, що мала можливість своїми думками та роздумами ділитись з іншими. Теми ж для творчості черпає з життя. Про маму, про те, як важко людям жити, про те, що кожен з нас повинен відчувати милосердя, доброту, не забувати про неї. Журі вже другого районного конкурсу дитячої літературно-художньої творчості відзначило і Анастасію Олексик. Дівчина каже, мріє стати мультиплікатором, адже до творів робить власні ілюстрації. Втім, запевняє, писати також не припинятиме. В альманасі надруковано два моїх твори. Ви знаєте, що таке хмари і крістерний шлях веде до зір. Пишу, колись писала прозу, зараз більше перейшла на поезію, також малюю. Твори обдарованих школярів, які брали участь у літературно-художньому конкурсі, увійшли до альманаху «Дарунок дитячих сердець». Учні від 5 по 9 класи змагались у трьох номінаціях – «Золоте перо», «Поетичні наспіви» та «Чарівна акварель». Презентацію збірки провели у центральній книгозбірній району. Наш конкурс вдосконалюється і трохи змінюється, були більш суворіші правила конкурсу. Тому вже на конкурс діти подавали тільки дві, повинні були подати дві творчі роботи. Тобто вони самі повинні були визначити, які в них твори самі кращі, і ті подавати на конкурс. І плюс роботи подавалися під псевдонімом. Тобто ми хочемо, щоб конкурс був максимально прозорий. Ми приурочили цей презентацію цього альманаху до Всеукраїнського дня бібліотеки. Бібліотекарі кажуть, у такий спосіб намагались заохотити дітей до творчості та підтримати талановитих школярів. Переконані, їх перша маленька перемога стане великим кроком уперед та поштовхом для майбутньої творчості.